Тож ми продовжуємо наш ефір і наступну інформацію. Відразу після звільнення Ірпеня було досить важко облічити обсяги руйнування. Аналітики ООН тоді підрахували приблизну кількість руйнацій на зроблених супутникових знімків. Пізніше з'ясувалося, що внаслідок дій російських військ в Київській області було пошкоджено близько 27 тисяч об'єктів. Серед них в Ірпені 515 багатоквартирних будинків, які потребують поточного ремонту. Крім того, 39 багатоквартирних будинків, які є аварійно небезпечними і підлягають демонтажу. Майже 1500 приватних будинків було зруйновано вщент, пошкоджено 4 заклади освіти та 3 медичні заклади. І, зокрема, про це будемо зараз говорити із міським головою Ірпеня. Олександр Маркушин вже долучився до нашого ефіру. Вітаємо вас, раді бачити. Да, що ж, вітаємо вас. І перше питання одразу. Вже понад рік, як Ірпінь деокуповано, власне. І якщо в цьому контексті говорити, на якому етапі зараз процес відновлення? Тому що ми з цього починали цей інформаційний слот. І, в принципі, спілкуючись з вами минулоріч, я пригадую, що у вас було чимало амбітних планів. От про це розкажіть на початку. Доброго дня. Звичайно, було і багато амбітних планів, і багато ми зробили вже. Наприклад, ми розділили всі категорії пошкоджень на три. Перше – це поточний ремонт, капітальний ремонт і, звичайно, відновлення – це нове будівництво. По поточному ремонту – це заміна вікон, заміна дверей. Ми поміняли 85% всієї потреби, а це десь більше, ніж 600 мільйонів гривень було витрачено на всі ці об'єкти. Бо по місту на 90% розбиті були взагалі вікна. І ці роботи ми зробили. Багато по співпраці з ОСББ, з іншими фондами ми відремонтували покрівель. Тобто міська рада надавала матеріали, ОСББ скидувалися грошами і проплачували за роботи підряднику, і так само ми на зиму закрили ці. По фондам енергоефективності, ми з ним працюємо, вже 5 будинків ми зробили, і 30 будинків багатоповерхових вже подали так само на капітальний ремонт. По «Юнайтед» 24, 7 будинків, зараз вже приступають вони до робіт, були проведені тендерні процедури, зараз закінчуються по декільким об'єктам, і так само вони приступлять до робот. По міжнародній організації міграції вони взяли 2 великих 10-поверхових будинка на повний капітальний ремонт. Це утеплення, заміна вікон, заміна внутрішніх комунікацій. І найголовніше, взяли один будинок повністю на 100% на відбудову з нуля повністю. І вони почнуть вже в цьому році, літом, вже це робити. І найбільший проєкт, який ми разом будемо робити з обласною військовою адміністрацією, з нашим губернатором, це велика локація «Ірпінські Липки». Приватний сектор між вулицями Богірова та Гостомельському шосе – це 70 приватних будинків. Ми почнемо вже в наступному місяці повноцінно відбудовувати. В цьому місяці починаємо демонтовувати, робити капітальний ремонт там частина будинків. І в наступному місяці буде повністю побудовані нові будинки для людей. Це 70 будинків. Частина дійсно капітальний ремонт, а частина… Величезна робота, як ви і сказали, була зроблена, зокрема і в контексті поточного ремонту, заміни вікон, дахів і так далі. І зараз цим так само має опікуватися і держава в рамках програми «Євідновлення». Вона запустилася кілька днів тому. І тут питання в тому, чи є зараз ірпінчани, які потребують ще цієї допомоги, адже вже величезна кількість будинків оновлено. Якщо взяти загалом, до нас звернулося 19 тисяч наших мешканців з заявами, що в них є пошкодження. Або будинок треба демонтувати, або капітально відремонтувати, або поточний ремонт. Частина вже заявок ми зробили і вже виконали. Але більшість частини ще не виконано. І по цій програмі я дуже дякую. Це класна, реальна програма. І з понеділка вже комісії, в нас створені до цього були комісії, почнуть вже працювати. Там є певний перелік, певний черговість по виконанню цих заявок. Це ті військові, ці родини, які, на жаль, загинув хтось на війні, інші багатодітні, люди з інвалідністю. Це першочергові. І далі вже йдуть по черзі. Я впевнений, що за декілька місяців ми закриємо повністю всю потребу по цьому відновленню, по поточному ремонту. Але, звичайно, ми чекаємо і капітальний ремонт, коли буде фінансуватися, і, звичайно, ми дуже чекаємо, коли будуть ті сертифікати на нове житло. Бо я хочу нагадати,
нагадати, Ірпінь – це найбільше пошкоджена громада в Київській області, і в нас тільки приватного сектора майже 1500 будинків повністю знищено. Пане Олександре, серед багатоповерхових 39 будинків повністю знищено. Стосовно приватного сектору, якщо беремо багатоповерхівку, там може взяти шефство, яку щойно зазначили, в комплексному питанні відновлення, так, якась організація або міжнародні донори. А стосовно приватного сектору, справді, ми знаємо, що гранична сума, вона є в 200 тисяч гривень. Чи часто до вас звертаються люди, з чим, наприклад, цих коштів бракує? Можливо, якось чимось в цьому, в цій частині допомагаєте? І взагалі, чи багато цих самих приватних будинків, які не підлягають відновленню, то як ви в цьому варіанті дієте в подальшому? Ми по багатьом будинкам, у нас були різні програми, в тому числі і в прошлому році була програма і обласної військової адміністрації, із резервного фонду державного бюджету ми фінансували заміну вікон. І зараз по цій програмі 200 тисяч, це виключно поточний ремонт. І на поточний ремонт це заміна вікон або заміна дверей, це вистачить. А звичайно, коли треба зробити покрівлю, зробити фасадні роботи, це вже капітальний ремонт. І там інша сума і інші цифри. І ми надіємося, коли другий етап цієї програми буде стартувати, де буде капітальний ремонт. І звичайно, коли буде відбудова. А ви підраховували, скільки часу приблизно піде на відновлення міста в цілому? Ну, якщо взяти на 100% по місту і нове будівництво, це 2 роки. Але це при наявності 100% коштів. Але все ж таки, щодо відновлення допомоги і стимуляції цього процесу, тут здебільше йдеться про власні можливості чи можливості потенційних інвесторів. Тому що ви і самі зазначили, і я пам'ятаю, як ще в березні, в квітні, скоріш, в місяці, з'являлися іноземні добродії, які допомагали там тим чи іншими будівельними матеріалами, то про які фінансування здебільшого сьогодні йдеться? Ну, зараз ідуть так само і фонди нам допомагають, бо ми максимально показуємо прозорі відносини. Фонд приходить, вони самі внутрішній проводять свій тендер, самі обирають підрядника і тільки виконують роботи. Наприклад, уряд Літви взяв на відбудову садочок. Вони самі провели свою тендерну процедуру, обрали підрядника і сказали, от ми працюємо з ним вже. І далі міська рада максимально долучилася. І наше завдання, щоб вони вчасно зробили ці роботи і проконтролювати якість виконання цих робіт. Так само пройшло і з ЮНІСЕФом, вони відбудовують ліцей номер 3. І по іншим, по багатоповерховим будинкам, вони беруть на себе зобов'язання знайти кошти, вони проводять тендерну процедуру, а ми тільки контролюємо виконання їх робіт. А чи плануєте залишати якусь будівлю, якусь місцину в тому вигляді, в якому вони лишилися після деокупації росіян? Бо нащадки наші бачили, що робили окупанти на нашій землі. І в тому числі напередодні до Ірпеня завітала голівудська акторка Кетрін Винник, так само європейський комісар з питань внутрішніх справ. І вони ж так само тут дивилися на ці руйнації і були здивовані. Ми житлові будинки або наші школи, садочки, або будинок культури, звичайно, не будемо залишати як пам'ятник про згадку. У нас інший є проєкт президента, це дорога життя на нашому мікрорайоні Романівка, є міст, через який ми вивели 40 тисяч наших мешканців, і, звичайно, ми там хочемо зробити величезний такий об'єкт, який буде згадувати і нагадувати про ті події, які жахливі були. Більш того, в нас є зруйнований там прямо будинок культури, і ми хочемо зробити музей. І щоб ті, хто приїжджають в Ірпінь, всі розуміли, що захист Київської області почався з Ірпеня, і в тому музеї могли вони все це побачити. Це буде інтерактивний музей, і одразу буде цей міст, який буде меморіальний. Пане Олександре, ми вам дякуємо. Олександр Маркушин, міський голова Ірпеня, і сподіваємося, що наступного разу, коли зустрінемося, буде значно більше інформації, і ви неодмінно нею з нами поділитесь.